кожній хаті, де колядували, там по 100 грам випили в трьох хатах, і вина в одній, і все. Пляшку горілки сусід дав. Ну, я вже тієї горілки не захотів пити, я пішов додому спати, а він пішов десь тією пляшкою далі десь. Після веселої коляди сп'янілий юнак заліз у хату і напав на сплячого сусіда-дідуся. Пенсіонер навіть не встиг зойкнути. Хлопець кілька разів вдарив старенького по голові сокирою, яку прихопив із собою заздалегідь. Він йому розбив голову. Ми підняли вже, як забирати його в морг, то було все закривавлене. Повиносили ми його весь, все одіяло, все було, і калюжа крові під ліжком. Свідком вбивства стала 20-річна онука господаря. Дівчина проживала із своїм річним сином у дідуся. Гуркіт розбудив малого, і жінка вийшла подивитися, що сталося. І просто на порозі напоролася на злочинця. Ним виявився молодший брат її колишнього співмешканця і батька дитини. Молодик став погрожувати жінці розправою, однак довгі розмови і вмовляння все ж подіяли. Прихопивши із собою 1000 гривень дідових заощаджень, хлопець здриманув з місця злочину. Я тебе трохи послухаю, але все одно я тебе вб'ю. Так само я тебе вб'ю. І цього. Я йому вже питала, що там. Кажу, Віталій, кажу, ну, забирай гроші. Кажу, всі кажу, у діда забирай гроші. Кажу, до в мене забирай гроші. Брат прийду, кажу, забирай все тільки, остав нас живими. Я якось тримала себе в руках, бо знала, що треба, щоб в мене була дитина жива і що лишилася я живою. Після вбивства підліток намагався приховати сліди злочину. На місцевому ставку прорубав ополонку, викинув у неї сокиру. Вирубав тут лунку після того, як здійснив цей злочин, і запхав туди сокиру. Як ми на другий день з міліції вже приходили, знайшли тут ця ручка терчала з цієї ополонки. Дорогою додому душогуб зустрів родича вбитого дідуся, власне, той і затримав вбивцю. Я йшов, зустрів його і как би запитав нього, що ти наробив. А він каже, я нічого не пам'ятаю. Я його взяв попід руку і привів. Він ніякого супротивлення не. Підозрюваний свою провину визнав, мовляв, діда сусіда вбив, бо між ними часто виникали суперечки. Просто пішов на ту вулицю, ну, захотів з ним просто поговорити. Ми багато разів не там бувало, що сварилися, виганяв мене, бувало таке. Я питалася, навіщо він його вбив. Він сказав, чи він або матів собі придумує, або сам, або так. Він сказав, що, типу, що він мене любив і це нікому не казав. І прийшов, що діда вбитий, бо йому це все достало. Юнаку лишень 17 років, родом із Старосинявського району, в Сковородках Староконстантинівського району, часто гостював у тітки. Виховувався у неблагополучній родині. Матір хлопця позбавили батьківських прав через зловживання алкоголем. За місцем проживання він теж добре знайомий правоохоронцям. Через крадіжки майна і автомобілів його незабаром мали судити. А за фактом вбивства поліція відкрила кримінальне провадження за 2 статтями. Тепер хлопцю загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Вибачайте мене за те, що я вбив, я не хотів його вбивати. Пробачте, якщо можете. Кого пробачення? За що пробачення просити? Це що, він там десь нечаянно там чи штурхнув діда, чи що? Сьогодні вбив стару людину, він підняв руку на стару людину. Юлія Стафурова, Старокостянтинівський район, для інформаційного випуску.